Слава Україні! Розпочалася 418-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 25 ракетних ударів із ЗРК С-300 по мирних містах Запоріжжя, Комишуваха Запорізької області та Снігурівка на Миколаївщині, а також 42 авіаційних удари. Ворог здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та інфраструктурі населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення, зруйновано і пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки, цивільні навчальні заклади, лікарні, церкви та інша цивільна інфраструктура. Російський агресор і надалі використовує тактику терору, ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зазнає чималих втрат, проте продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію на зазначених напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває комплексна перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. Протягом минулої доби російські загарбники обстріляли населені пункти Свеса, Шалигине, Бунякине, Білопілля, Іскрисківщина, Шпиль, Волфине, Юнаківка, Басівка і Велика Писарівка Сумської області, а також Ветеринарне, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Мала Вовча, Землянки та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Западне та Кіндрашівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північніше населеного пункту Григорівка та неподалік Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське і Білогорівка Луганської області та Іванівка, Спірне і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Не припиняються бої за місто Бахмут. Противник провів безуспішні атаки в районах Хромового та Іванівського. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Новодмитрівка, Північне, Плещіївка та Щербинівка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Сєверного, Водяного, Первомайського та Невельського. Успіху не мав. Здійснив обстріли більш як 15 населених пунктів. Серед них Новокалинове, Авдіївка, Тоненьке, Водяне, Первомайське та Нетайлове. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Максимільянівка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку поточної доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка та Времівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Протягом доби обстріляв понад 40 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Червоне, Чарівне, Оріхів, Новопавлівка та Степове Запорізької області, Золота Балка, Козацьке, Львове і Микільське Херсонської області, а також місто Херсон. Російські зайди продовжують грабувати мирне населення України, привласнюючи зерновий урожай мирних громадян. Так, в місті Бердянськ Запорізької області так звана російська окупаційна влада намагається вивезти викрадену кукурузу, завантажуючи її на баржі. Водночас російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятих територій України. Зокрема, в населеному пункті Таврія Херсонської області загарбники активно здійснюють будинковий обхід місцевих мешканців з метою перевірки наявності російського паспорта. Громадянам України, які не отримали російський паспорт, повідомлено, що у разі неоформлення документів до 1 червня таку особу буде депортовано з конфіскацією усього особистого майна.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та по зенітно-ракетному комплексу окупантів. Також збито 4 ворожих БПЛА, 2 типу «Орлан-10», 1 розвідувальний «Елерон» та 1 дрон «Камікадзе Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження живої сили, склад пально-мастильних матеріалів та 2 склади боєприпасів окупантів. Загалом наші захисники ліквідували 590 російських окупантів, знищили 3 танки, 4 бойових броньованих машини та 9 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 1 засіб ППО, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!